870 окупантів за добу знищили українські оборонці, повідомляє Генеральний штаб. Про все, що відбувається на фронті, нам готовий докладно розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Тож, яка нині ситуація у зоні бойових дій? Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. Сили оборони України також продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Також на Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, де наші захисники відбили 3 атаки противника. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними для російських окупантів були наступальні дії в районах Авдіївки, Тоненького, Первомайського, Донецької області, де підрозділи Збройних сил України відбили 5 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад 15 атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили атаку ворога в районі Старомайорського Донецької області. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка Харківської області, де наші захисники відбили 2 атаки противника. Загалом протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів. Здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового удару по Україні, застосувавши 2 ударних безпілотники типу «Шахет» 136-131 та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ударні безпілотники. Лілія. Які втрати фіксують у російського війська? Лілія, за минулу добу підрозділи Збройних сил України вразили 24 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 9 артилерійських засобів, 1 зенітно-ракетний комплекс, 1 засіб протиповітряної оборони, 6 інших важливих цілей противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 870 окупантів, 21 танк, 29 бойових броньованих машин, 25 артилерійських систем, 10 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони ворога, 21 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 35 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Що можете розказати про ситуацію на тимчасово окупованих територіях? Лілія, 27 жовтня російські терористи у Кремінні проводили так звані контррозвідувальні заходи для перевірки документів у цивільного населення та проводили обшуки приватних будинків, господарчих будівель, навіть погребів. Російські окупанти влаштували цю перевірку через те, що отримали інформацію про проникнення у Кремінну декількох українських розвідувальних груп спеціального призначення. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.